said to myself. Я перезвоню своєму начальству, щоб вони мене... Це босяку привіз. Дивіться, кльо босяку привіз. Тиждень два тому річкою ріка текла, дохла риба, яка йшла на нерест і не змогла підійти до чистих колишніх вод Міжгірщини. От, вона зупинилася біля цієї дамби, звідси, яка не могла нереститися, вже водою була змита, як мертва риба. От, це перше питання. Друге, такі села, як Березово, Грінчево, Ліпше, вже зараз на даний час страдають від того, що в колодязях зменшився рівень води. Це сама велика біда нашого краю. Зараз у річці ріка налічується 10 видів риби, яка занесена в червону книгу. З будівництвом цієї електростанції, як такої риби можна позбутися? В цій річці живе 10 червонокнижних видів риби. І якщо справді ця міні-ГЕС і гребля міні-ГЕС є штучною перешкодою для нересту, то це просто є величним злочином, порушенням і закону про охорону колишнього середовища, і про Червону книгу України, і про тваринний світ. Тобто тут є цілий ряд порушення статей природоохоронного законодавства, оскільки це просто підірве популяцію цих червонокнижних видів. Люди, які зацікавлені в цьому будівництві, не дивляться на екологічний стан, на те, що гине фауна і флора, роблять свою справу, тому що отримали певні суми грошей і таке інше. Була спроба і нам пропонували деякі кошти, просто що ми відмовили. Це іде розкрадання державного бюджету. Яким способом, я вам пояснюю. Один олігарх місцевого рівня, хай буде, скажімо так, купує атомну енергію у другого олігарха по дешевій ціні, наприклад, образно кажучи, по гривні. Є державна програма «Зелена енергетика», яка коштує державі, держава дотує це, образно кажучи, по 10 гривень. Тобто один жулик купує атомну дешеву станцію по гривні, продає державі по 10 і 90% чистого прибутку кладе собі в кишені. Оце звичайне розкрадання державного бюджету.